На завтра синоптики прогнозують хмарну погоду, подекуди сніжитиме. Вночі температура повітря становитиме мінус 4 градуси, вдень потепліє до плюс 1. За курсом Нацбанку долар коштує 28 гривень 65 копійок, євро 35,04, а один польський злотий оцінено у 8 гривень та 40 копійок. На готівковому ринку один американський зелений коштує 28 гривень 76 копійок, євро продають за 35,27, а за один польський злотий доведеться викласти із гаманця у середньому 8 гривень та 61 копійку.